Вітання з українського кризового медіа-центру. Ми розпочинаємо обговорення про підтримку суб'єктів господарювання в громадах за рахунок місцевих бюджетів та необхідність звітування про надання державної допомоги перед Антимонопольним комітетом України. Тож упродовж наступних півтори години ми докладніше розберемо із представниками комітету, які форми підтримки підпадають під поняття державної допомоги саме у розрізі органів місцевого самоврядування, якою може бути ця допомога, процедури контролю за державною допомогою, а також необхідність надання інформації до комітету про такі форми підтримки. А також з експертами та представниками територіальних громад ми поговоримо про досвід щодо підтримки комунальних підприємств та місцевого бізнесу за рахунок місцевих бюджетів і відповідно співпраці з Антимонопольним комітетом. Закликаємо вас, шановні глядачі, ділитися цією трансляцією із своїми колегами, а також скористатися можливістю поставити запитання до наших спікерів у коментарях під відео до цієї трансляції. Тим часом я з радістю представлю учасників нашого обговорення. Це Брайан Кемпл, керівник програми «Добре», Оксана Дягілєва, директорка департаменту моніторингу і контролю державної допомоги Антимонопольного комітету України, Олександр Білянський, начальник управління конкурентної та регіональної політики Антимонопольного комітету України, Сергій Шаршов, генеральний директор директорату з питань розвитку місцевого самоврядування, територіальної організації влади та адміністративно-територіального устрою Міністерства розвитку громад та територій. Ольга Лебединська, консультантка програми «Добре», Веніамін Сітов, голова Мерев'янської територіальної громади, член правління Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад та Зорина Перещук, координаторка діяльності фінансистів територіальних громад України, експертка з питань місцевих бюджетів та фінансів Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад. Вітаю вас, шановні колеги. Зазначу, що це обговорення ініціювала програма «Добре», децентралізація приносить кращі результати та ефективність, яка фінансується агентством США з міжнародного розвитку. І для вступного слова, власне, я хочу запросити керівника програми «Добре» Брайана Кемпла. Брайан, прошу. Включи, так? Спасибо. Как было сказано, наш проект «Добре» финансируется USAID-ом. И мы имеем цель оказывать разного рода помощь громадам, которые формируются в результате децентрализации в Украине, и перед которыми стоят очень много новых задач и вызов, и challenges, вызовов. Мы надеемся помогать громадам воспользоваться возможностями, которые децентрализация приносит с собой, но и справиться с новыми задачами, потому что есть целый ряд круг вопросов, наверное, не особенно знакомых, известных громадам, что они должны решить. Среди них есть вопрос, как громадам вести свои дела в соответствии с законодательством антимонопольным Украины. Я думаю, что это поле не хорошо понято в громад, и я очень рад, что мы можем сегодня осветить эти вопросы. И хочу поблагодарить наших экспертов, представителей антимонопольной комиссии, других деятелей и экспертов, которые согласились выделить свое внимание и время на обсуждение этих вопросов. И я надеюсь, что это будет полезно нашим партнерам, громадам и всем громадам в Украине. Спасибо большое. Дякую, Брайан. Справді, питань чимало. Ми надали таку можливість громадам надіслати заздалегідь перед обговоренням запитання. І тут, можна сказати, деякі з них були більш конкретними і дуже детальними, а деякі все ж таки потребували як ніби базової інформації. Тому, пані Оксано, я хочу звернутися до вас і, власне, почати з того, що варто знати громадам про державну допомогу суб'єктам господарювання і як налагодити цю роботу, якщо, скажімо, оцей аналіз рішень на наявність ознак державної допомоги поки ще не здійснювався. Що ви можете порадити? Прошу вам слово. Доброго ранку. Перш за все, дуже дякую «Добрий USAID» за те, що ви займаєтеся адвокацією цього інституту державної допомоги, який досить новий в Україні. Дякую асоціації, що ви також допомагаєте своїм членам
дізнаватися про це. Дійсно, це дуже важливо. Це інститут, без якого ми вже не зможемо в Україні існувати, якщо ми дійсно плануємо і далі йти на шляху євроінтеграції. Да? Тому що, перш за все, це є обов'язком України за угодою про асоціацію. Тобто це обов'язок, який країна в цілому взяла задля того, щоб виконувати ці вимоги і діяти по тих правилах, по яких діють європейські країни. Так, я можу... А можна включити презентацію? Ага. Тобто наша... Є угода про асоціацію, в якій чітко зазначено, що сторони цієї асоціації – це з одного боку всі європейські країни, з іншого боку Україна, як майбутній член Євросоюзу, беруть на себе зобов'язання щодо недопущення недопустимої державної допомоги. Що таке державна допомога? Деталі, ми зараз до цього підійдемо вже по нашому закону, зараз трошки… Без деталі по угоді про асоціацію. Тобто правило однозначно, державна допомога є недопустимою. Держава не має права фінансово втручатися в конкурентні ринки і фінансувати, допомагати тим підприємствам, які діють на таких конкурентних ринках. Як завжди, з будь-якого правила завжди є виключення, і ми зараз вже про це поговоримо, в яких випадках є виключення. Тобто загальне правило треба запам'ятати, що державна допомога є недопустимою. Це передбачено угодою і це передбачено нашим законом. Зараз переходимо вже до закону. Його було прийнято в 2014 році, набрав він законної сили в серпні 2017 року. Тобто ми вже майже 3,5 роки працюємо з цим законом. І саме в цьому законі прописано вже повноваження наші, повноваження надавачів, отримувачів і всіх заінтересованих осіб, які якимось чином стикаються з державною допомогою. Так, державна допомога. Основне визначення, і в якому взагалі-то і викладено всі деталі, якщо уважно його читати, якщо звертати увагу на кожне дійсне слово з цього визначення. Державна допомога – це підтримка у будь-якій формі суб'єкта господарювання, тобто в нас є суб'єкт господарювання. Далі, за рахунок ресурсів держави чи місцевих ресурсів. В нас є ресурс, в даному випадку ми кажемо про ресурс саме місцевий, що спотворює або загрожує спотворенню економічної конкуренції, тобто тут мається на увазі, що є якийсь конкурентний або потенційно конкурентний ринок, на кому це підприємство діє, шляхом надання переваг для виробництва окремих видів товарів чи впровадження окремих видів господарської діяльності. Тобто те підприємство, яке фінансується за рахунок місцевого бюджету, воно отримує якісь переваги порівняно з іншими підприємствами, які на тому самому ринку діють або могли би діяти, які конкретне, якби якесь конкретне підприємство не фінансувалося за рахунок бюджету, і відповідно це може впливати негативно на конкуренцію. Коли ми кажемо про місцевий бюджет, а сьогодні ми будемо казати лише про місцевий бюджет, то ну, 99,9% завжди мова йде, звичайно, про комунальні підприємства. Я ну, з цього свого досвіду за ці 3,5 роки ми не бачили жодного разу, коли б місцеві органи влади ну, надавали якусь підтримку чи фінансову допомогу іншим формам власності підприємств. Зазвичай вони фінансують свої комунальні підприємства. Ну, єдине виключення – це може, коли встановлюються пільгові ставки податків, і там такі пільги надаються не лише підприємствам комунальної власності, а й, звичайно, всім формам власності. Тобто, якщо ми детально проговоримо про це визначення, ну, я буду казати, ну, як ми, я буду надавати приклади, от як ми, як комітет, коли ми отримуємо якусь нотифікацію, з чого ми починаємо, да? Щоб ви розуміли нашу логіку і потім так само могли б самі себе зробити такий самий аналіз. Перше, що ми дивимося, чи є якийсь суб'єкт господарювання? Ну, в 100% він є. Є комунальне підприємство, яке надає якісь послуги своїй громаді. Да? Тобто воно діє з метою надати громаді якусь послугу. Коштовно чи безкоштовно, це потім ми до цього повернемося. Тобто суб'єкт господарювання є,
суб'єкт господарювання є. Друга ознака – це місцевий ресурс. Залучено місцевий ресурс. Ресурс – це гроші, це будь-яке майно, це земельна ділянка, це устаткування, обладнання, автомобілі, да, ну, з цих питань, які я бачила. Да, тут це будь-яке предмет, об'єкт, який має якусь фінансову оцінку. Тобто це не лише тільки гроші. Третє, чи надається цьому чи створюється для цього підприємства перевага? Звичайно, на що ми дивимося? Якщо підприємство отримує від бюджету якісь гроші чи якусь іншу фінансову допомогу, ми для себе дивимося, чи будь-яке інше підприємство має можливість отримати фінансову допомогу? Ну, звичайно, ми розуміємо, що ні. Да? Мабуть, ну, нема такого правила в місцевих органах влади фінансувати якісь просто всі підприємства, які існують на її території. Тобто, якесь одне конкретне підприємство отримує фінансову перевагу. Тобто, третій признак також існує. І тут ми доходимо до четвертої ознаки, яка є для нас, як для конкурентного відомства, найважливіша – це спотворення або потенційна загроза спотворення конкуренції. І ось тут на четвертій цій ознаці вже можуть бути нюанси. І ну, зазвичай, знов-таки, в 99%, коли ми оцінюємо нотифікацію, більше всього уваги приділяється саме цій четвертій ознаці, чи дійсно є конкуренція. Так, я буду перескочувати. Так, тобто конкуренція може бути в тому випадку, якщо потенційно є конкурентний ринок. Конкурентний ринок, він можливий, якщо ми будемо, ну, з визначень, да, логічно, як юристи виходити з визначень, конкурентний ринок можливий, спотворення конкуренції можливо в тому випадку, коли є конкуренція. Конкуренція можлива лише там, де є якісь ринкові умови. Ринкові умови – це є якась пропозиція якогось товару і є бажання придбати цей товар. І у цього товару є якесь цінове визначення. Зараз я одразу туди переключуся. Ось. Тобто є попит і є пропозиція. Коли ми дивимося, що таке попит і пропозиція, ми доходимо до того, що тут має бути якесь цінове визначення. Якщо я йду в магазин і щось купляю, я маю сплатити якісь гроші. Тобто що має це означати для вас? Якщо те підприємство, комунальне підприємство, якому ви хочете допомагати, надає якісь послуги населенню, громаді, своїм сусідам, необмеженому колу осіб, тобто неважливо кому, якщо воно надає ці послуги на платній основі, це автоматично кажуть про те, що у нас є якийсь господарський оборот. І потенційно ці відносини, які виникають, вони потенційно створюють ринкові умови. За виключенням лише тих випадків, коли однозначно ринок є монопольним. Ну, ми зараз не будемо на це звертати уваги. Тобто, що ви маєте розуміти? Якщо комунальне підприємство надає платні послуги. Найрозповсюджене – це вивезення сміття. Тобто підприємство возить сміття і отримує від населення за ці гроші. Ну, в містах це там сразу в рахунки в нас включено, да, у вас може бути якимось чином це оформлено, да, окремим договором там, з кожним будинком і так далі. Тобто, якщо це підприємство отримує плату за свою послугу, яку вона надає, то це вже автоматично є ознакою того, що потенційно може бути ринок, потенційно цей ринок може бути спотворено. Тобто ми, скоріш за все, в цій ситуації будемо дивитися на те, що дійсно є спотворення конкуренції. І якщо ми повернемося до нашого цього визначення, да, там де у нас чотири ознаки, тобто ми перевіряємо, щоб всі ці чотири ознаки були присутні. Якщо є всі чотири ознаки, то це вже означає, що ця підтримка є державною допомогою. І ми далі вже йдемо більш глибоко, оцінюємо, чи вона є допустимою чи недопустимою. Але якщо якоїсь цих ознак не існує, наприклад, ну, немає в даному випадку спотворення конкуренції, да? Наприклад, утримання кладовищ. Це таке дуже також розповсюджене з тих нотифікацій, які ми оцінюємо. Коли обслуговується кладовище, зазвичай ці підприємства не отримують сплати від тих, хто, ну, користується їхніми послугами. Вони забезпечують прибирання на кладовище, да, забезпечують охорону, підрізування кустів і так далі. Тобто це безкоштовна послуга, ну, це один з різновидів благоустрою, і зазвичай ті, хто
користуються цією послугою, вони за цю послугу нічого не сплачують. І тоді в такому випадку ми, скоріш за все, прийдемо до того, що фінансування цього підприємства не є державною допомогою, оскільки тут взагалі немає якогось ринку. Да? Жодне приватне підприємство не буде виконувати якусь послугу безкоштовно. Да? Тобто ну, тут не може існувати ринку. З іншого боку, досить частими є випадки, коли те саме підприємство паралельно і надає платні послуги. Тобто ті самі співробітники, які надають безкоштовні послуги на цьому кладовищі, вони можуть так само надавати якісь вже платні послуги за гроші. І тут ми вже більш уважно дивимося, куди саме йдуть ті гроші, які виділяються місцевою владою. Якщо надавач державної допомоги, ну в даному випадку це ваше об'єднання територіальної громади, якщо вони зможуть нам довести, що все фінансування витрачається виключно на безоплатну діяльність цього підприємства, тоді ми прийдемо до висновку, що четвертої ознаки не існує, немає спотворення конкуренції і відповідно це не є державною допомогою. Якщо це не є державною допомогою, ви взагалі не маєте до нас подавати, ну і можете про нас забути в цьому конкретному випадку. Якщо ж такі також випадки були, якщо підприємство не може довести, що воно витрачає лише на безкоштовну діяльність, то тоді ми можемо розділити своє рішення на два. Там, де витрачається лише на безкоштовне утримання кладовищ, це не є державною допомогою, а там, де ці самі гроші витрачаються вже на платну діяльність, це є державною допомогою. І, скоріше за все, ось така державна допомога буде недопустимою. І тому зараз я трохи перескочу, або може потім. Ні, хвилинку. Є таке визначення, як окреме ведення рахунків. В нас, на жаль, в Україні воно не досить ще розповсюджено, але в нас є зобов'язання. Ось, мабуть, да, ось воно. У нас так само є зобов'язання за угодою про асоціацію, що в тому випадку, коли підприємство надає одне й те саме підприємство, надає так звані публічні послуги, да? Ну, от в даному випадку, наприклад, ми беремо, що це послуги по кладовищу. Але водночас вони надають і платну діяльність, то тоді і надавач, і отримувач, тобто саме комунальне підприємство, має забезпечити роздільний облік витрат і доходів. Ну, про це треба вже окремо якийсь тренінг проводити, що це таке, мабуть, з Міністерством фінансів краще. В нас в законодавстві це все прописано, але, на жаль, з практиці ми бачимо, що більшість підприємств цього не застосовує. Основна ідея є в тому, що якщо підприємство займається і платною, і безкоштовною діяльністю, воно обов'язково має розділяти всі свої витрати і всі свої доходи. Якщо воно отримує гроші з бюджету, воно має забезпечити, що 100% цих грошей йде виключно на безкоштовну діяльність. Наприклад, вплоть до того, що якщо одна і та сама особа залучена до безкоштовної діяльності і платної діяльності, то підприємство, бухгалтер цього підприємства, а в нас же ж є тут фінансисти, ви мабуть, можете детальніше про це розповісти, то бухгалтер має розділяти, що один той самий співробітник стільки-то годин на день чи в місяць він працює на платну діяльність і йому фінансується за рахунок бюджету заробітна плата, а якусь частину він приділяє платній діяльності. І цю частину його заробітної плати він має отримувати саме з цієї плати, яку він отримує від своїх клієнтів на платній основі. Так само розділяються будь-які витрати. Ну, так само робляться будь-які проекти, будь-які громадські організації, навіть комерційні будь-які підприємства, вони так само розділяють свої доходи і витрати в залежності від виду діяльності. Тобто це обов'язок, по-перше, це було так само обов'язком і по нашому законодавству щодо ведення бухгалтерського обліку. Є навіть окремі положення, як це вести, там 42-й рахунок, він потім розділяється на підрахунки і так далі. Але так само, ну, зараз ми вже нікуди точно від цього не дінемося, оскільки в нас є прямий обов'язок за угодою, що ну, якщо підприємство надає і публічні послуги, або послуги загальноекономічного інтересу, і так само паралельно діє на конкурентному ринку, ми як країна маємо забезпечити, щоб такі підприємства вели окремі рахунки. Якщо ми повертаємося до нашої державної допомоги, тобто ми прийшли до того, що, наприклад, всі чотири ознаки існують, і ми приходимо до висновку, що так дійсно ця фінансова підтримка є державною допомогою.
Що, на що ми тоді далі дивимося? Далі ми дивимося, коли вона може бути допустимою, коли вона не може бути допустимою. Є ось пару прикладів, коли автоматична державна допомога є допустимою. Але це лише ну, пару прикладів, і з нашої практики я взагалі не пам'ятаю, чи колись ми мали такі приклади, коли дійсно нам подавали нотифікацію, щоб і ми визнавали її автоматично допустимою. Зазвичай загальне правило каже, що державна допомога може бути допустимою. Ключове слово «може». І тут вже задача нас, Антимонопольного комітету, перевірити, чи ці умови, на яких надається державна допомога, чи вони відповідають цим критеріям, які існують для допустимості. Ось на слайді я не буду зараз це все повторювати, а тут можна ой, все, я сломала, да? Отлично. Ні. Підсвічувати нельзя тут. Ладно. Тобто ось в правому стовпці є перелік цих критеріїв, які зараз існують в Україні. Тобто ці критерії допустимості, при яких, якщо державна допомога надається саме на тих умовах, які детально прописано в цих критеріях, тоді Антимонопольний комітет прийде до висновку, що вона є допустимою. Іноді існують ситуації, коли ми проводимо цю оцінку, ми бачимо, що більшість вимог дотримано, але є деякі ще прогалини, які не було враховано. І тоді ми також можемо прийняти рішення, що державна допомога є допустимою за умови виконання зобов'язань. І це зараз ну, найбільш такі розповсюджені в нас рішення, оскільки ми розуміємо, що обізнаність про державну допомогу ще ну, не така на такому високому рівні. І ми розуміємо, що ну, дещо просто треба виправити. І якщо ми бачимо, що ці умови, які не відповідають з цим критерієм допустимості, їх можна якимось чином виправити так, щоб вони повністю відповідали, то ми надаємо ці зобов'язання, конкретно в своїх рішеннях прописуємо, що саме надавачу і отримувачу треба зробити, і надаємо час для того, щоб надавач нам прозвітував. Потім ми перевіряємо, що конкретно зроблено, і підтверджуємо, що так, зобов'язання виконане. І відповідно, така державна допомога є допустимою. Якщо ж ми бачимо, що умови зовсім взагалі не відповідають, умовам критеріїв, їх не можна вже виправити, тоді, на жаль, ми приходимо до висновку про недопустиму державну допомогу. Найбільш такий ну, приклад, вже, мабуть, відомий, ми про нього усюди згадуємо. Перша наша негативна справа, негативне рішення, ми прийняли рішення, що відшкодування громадського транспорту, відшкодування різниці за рахунок того, що є дуже багато пільговиків, ми визнали недопустимою. Хоча, з одного боку, це є послуга загальноекономічного інтересу, і вона має, звичайно, надаватися не на конкурентних умовах. Але в даному конкретному випадку надавалося фінансування комунальному підприємству, причому конкурс проведено не було. А наше українське законодавство про транспорт, воно зазначає дуже конкретно, що перевізників, ну, хто надає послуги громадського перевезення пасажирів, таких перевізників має бути обрано за конкурсом. Тобто це пряма вимога нашого законодавства. В даному випадку цього конкурсу проведено не було, просто надавали фінансування комунальному підприємству, якому завжди надавали це фінансування. І тому вже ну, не можна було цього виправити, ну, назад час не сплине і конкурс вже не проведеться. Тому ми в даному випадку визнали таку державну допомогу не допустимою. Потім було проведено конкурс, було виправлено, да, і ну, надавач вже потім надавав державну допомогу на законних підставах. Пані Оксана, а можемо тоді повернутися до обговорення кейсів трошечки пізніше, да, бо ми вже якби вичерпали час. Я лише тут хочу уточнити, чи територіальні громади повинні звітувати про будь-яку підтримку своїх суб'єктів господарювання, тобто які, в яких випадках вони подають до вас інформацію. От про це, якщо ви зауважите, тобто які дедлайни, скажімо, або які вимоги за законодавством, коли мають подавати громади до вас інформацію? Подавати, ну, по-перше, є звітування, а є повідомлення. Це різні речі. Да? Звітування – це вже по факту, коли вже її фізично надано. Зараз те, що я казала, це мова йшла саме про повідомлення. Територіальні громади мають подавати нам нотифікації. У нас є окремий порядок, ну, також в презентації це все буде. Окремий порядок, як це подавати, через сайти, через
наш портал державної допомоги має подаватися ще до того, як прийнято конкретне рішення про надання грошей. Тобто не по факту, я вже гроші надав, і потім я нотифікую антимонопольний комітет. Ні. Нотифікувати треба до того, як ви взагалі вирішили ці гроші передати. Бо якщо ви їх вже передали, а ми потім визнаємо недопустимо, їх прийдеться повертати. А якщо ви їх ще не надали, а лише збираєтеся надати, це для того і робиться, що ви звертаєтеся до нас, ми перевіряємо, наскільки це допустима державна допомога, і ви тоді спокійно його надаєте. Або взагалі не державна допомога. Я єдине, що хотіла б тоді ось на це дуже звернути увагу, бо це питання, воно дуже актуальне саме для об'єднаних територіальних громад. Незначна державна допомога. Антимонопольний комітет не має контролювати кожну копійку і кожну 100 гривень, які витрачено. Антимонопольний комітет перевіряє більш значні суми. І в нашому законодавстві, так як в європейському, є виключення. Тобто, якщо загальна фінансова підтримка одного підприємства за 3 роки є меншою, ніж еквівалент 200 тисяч євро, тобто громади взагалі мають право нам цього не подавати. Тобто, якщо ви бачите, що підприємство отримує за 3 роки менш ніж приблизно зараз 7 мільйонів гривень, а я в питаннях бачила, да, там питання є про 50 тисяч, про 100 тисяч одному підприємству, взагалі не треба пам'ятати про державну допомогу. Можливо, будуть нюанси з точки зору закону про економічну конкуренцію, але це трошки інша історія. Тому я просто не хочу, щоб і ми, і територіальні громади робили зайву роботу і повідомляли про кожні 100 тисяч чи 1 мільйон, які вони одноразово надали цим підприємствам. Тобто ви рахуєте приблизно бюджет. Є знов-таки на презентації є деталі, як це порахувати і так далі. Да? І якщо ви бачите, що сума не буде перевищувати 200 тисяч, то ви тоді до нас взагалі не звертаєтеся. Якщо вдруг на третій рік, на кінець третього року щось таке трапилося, і ви бачите, що все це те, що ви не повідомили, воно може потенційно перевищити 200 тисяч, ось тоді ви вже на цьому етапі до нас звертаєтеся. Але знов-таки хочу зауважити, в тому випадку, якщо дійсно є державна допомога, якщо є потенційне спотворення конкуренції. Тобто, якщо ваше комунальне підприємство надає послугу за плату, ось тоді, скоріш за все, це буде державною допомогою. Якщо ж це просто загальні якісь послуги благоустрою, і вони це надаються безкоштовно, то тоді це не буде державною допомогою, і ви взагалі не маєте до нас звертатися. Ось тут є коротко дуже, як себе визначати, але знов-таки на це немає часу потім. Так, я думаю, що наші глядачі-слухачі матимуть змогу детальніше ознайомитися з вашою презентацією, а тим часом я пропоную рухатися далі, щоб ми і захопили інші аспекти розмови. І тут, пане Олександре, я хочу звернутися до вас. Підкажіть нашим громадам, які ще рішення або їхня діяльність може впливати на можливу зміну там конкуренції, рівності конкурентних умов. Тобто, яка ця діяльність може бути, на що потрібно звертати увагу? Дякую. Всім доброго дня. Я приєднуюся до слів моєї колеги Оксани. Дякую дуже проєкту «Добре» та USAID, що організували такий вигляд адвокатування конкуренції в Україні, особливо для об'єднаних територіальних громад. Моя, якщо можна, завантажте презентацію. Сьогодні ми з вами проговоримо про один із видів порушення законодавства про захист економічної конкуренції. Це антиконкурентні дії органів влади та органів місцевого самоврядування. Я зупинюся на нашому законодавстві дуже коротко. У нас законодавство про захист економічної конкуренції регулюється законом України про антимонопольний комітет, який визначає, по суті, що таке система органів антимонопольного комітету, які наші повноваження та чим ми займаємося. Законодавством про захист економічної конкуренції та законодавством про захист від недобросовісної конкуренції тут же в цих законах чітко визначаються відповідні порушення законодавства та більш детально описана відповідальність за порушення законодавства про захист економічної конкуренції. Також комітет в рамках своїх повноважень видає відповідні інформаційні листи та роз'яснення для всіх суб'єктів господарювання та для органів влади, зокрема, що таке порушення і як його уникнути. На цьому слайді ви можете побачити один із рекомендаційних листів антимонопольного комітету 71/01. Це лист, в якому описані 47
виглядів порушень з кваліфікаціями та деталями законодавства про захист економічної конкуренції у вигляді антиконкурентних дій органів влади та органів місцевого самоврядування. Тобто, в першу чергу, цей лист орієнтований на органи влади, що не потрібно робити і що може стати причиною того, що органи антимонопольного комітету вимушені будуть звертатися до органу влади, отримувати відповідну інформацію, розглядати відповідні справи про порушення законодавства про захист економічної конкуренції, приймати відповідні рішення та вимагати усунути порушення, яке було створено органом влади. Я зупинюсь, ну, для всіх одразу хочу сказати, хто отримає цю презентацію. Всі посилання та посилання на цих слайдах, вони активні. Вам не потрібно нічого шукати, ви просто клікаєте на назву документу, і вас одразу переадресовує в цей документ, з яким ви можете детально ознайомитись, почитати і побачити, які все-таки види порушень антиконкурентних узгоджених дій є. На наступному слайді у нас саме визначення, що таке антиконкурентні дії органів влади та органів місцевого самоврядування. По суті, це прийняття органами влади та органами місцевого самоврядування будь-яких рішень, розпоряджень, наказів, укладання угод, домовленості навіть в усній формі, або інші дії, які можуть призвести до усунення, обмеження чи спотворення конкуренції. Наведу декілька видів порушень, які передбачені саме статтею 15 Закону України про захист економічної конкуренції. Наприклад, заборона або перешкоджання створення нових підприємств зі сторони органу влади. Це може бути порушенням законодавства про захист економічної конкуренції. Примушення суб'єктів господарювання до вступу до асоціацій або інших об'єднань. Такі випадки, на жаль, були на території України, коли певний орган влади примушував суб'єкти господарювання, які здійснюють діяльність на ринку перевезень, вступати в асоціацію, і виключно, коли він вступить, він може укласти відповідний договір за результатами конкурсу з органом місцевого самоврядування для здійснення перевезень. Тобто вступ до асоціації, він не регульований нічим, це добровільна волевиявлення суб'єкта, вступати чи ні. При цьому орган влади вимагав цього, щоб був відповідний вступ. Наступний – це примушення суб'єктів господарювання до укладання першочергових договорів поставки. Аналогічна ситуація була виявлена в одній з областей України, коли орган влади вимагав спочатку надати, поставити товар йому, а потім вже всім іншим учасникам ринку. Також окремими виглядами антиконкурентних дій органів влади є дії щодо розподілу товарів, а також розподілу ринків за територіальним принципом, встановлення заборон на реалізацію певних товарів з одного регіону в іншому регіоні, або надання дозволу на реалізацію товарів з одного регіону в іншому в повному обсязі. Що це за вигляд порушення? Ми таке також виявляли в рамках практики наших територіальних відділень. Це коли регіональна міська влада хоче за допомогою свого рішення просувати виключно свій локальний товар. При цьому будь-які інші суб'єкти господарювання, які знаходяться за межами цього регіону, не можуть реалізовувати цей товар або можуть частково реалізовувати цей товар у регіоні, який охоплює зазначена місцева влада. Також це є одним із видів порушень законодавства про захист економічної конкуренції. Надання окремим суб'єктам господарювання або групам суб'єктів господарювання пільг чи інших переваг, які ставлять їх у привілейоване становище в порівнянні з конкурентами. Це, наприклад, ті ж самі рішення, яких ми торкалися сьогодні в ході доповіді Оксани, це так звані податкові пільги, знижки, пільги у податках і так далі. Тобто, якщо це рішення, яке приймається органами місцевого самоврядування, стосується не всіх суб'єктів господарювання, а окремої групи суб'єктів господарювання, які здійснюють свою діяльність на відповідному ринку, це може бути кваліфіковане як порушення законодавства про захист економічної конкуренції. Також створення неприятливих умов у діяльності, несприятливих умов у
діяльності певним суб'єктом господарювання, визнається порушенням, дії, якими встановлюються непередбаченим законом заборони та обмеження. Наприклад, одним із прикладів були такі дії органів місцевого самоврядування, коли організація, яка здійснює поховання, вона не зареєстрована в місті, вона зареєстрована в іншій області, і їй забороняється взагалі здійснювати, надавати будь-які послуги громаді, тому що вона абсолютно не має доступу до кладовища і не може укласти відповідний договір з утримувачем кладовища, тому що надається перевага виключно регіональним місцевим компаніям, які можуть надавати зазначені послуги. Також окремим видами порушення є делегування окремих владних повноважень суб'єктам господарювання. Особливо це стосується комунальних підприємств, коли орган місцевого самоврядування, наприклад, знає, що у нього є певна функція, не знаю, там, видача якоїсь довідки, яка є обов'язковою для того, щоб розпочати відповідну діяльність на відповідному ринку. Ну, як такий яскравий приклад, це коли орган місцевого самоврядування делегує комунальному підприємству функції з доступу до ринку зовнішньої реклами. Тобто є певний перелік документів, який повинен надати суб'єкт господарювання, який хоче розміщувати зовнішню рекламу на території відповідного міста. І зазвичай ця функція виконується відповідним управлінням або відділом, або департаментом при місцевому органі. Але місцевий орган самоусувається і передає зазначеному функцію КП. А зазначене КП, воно відповідно також діє на зазначеному ринку зовнішньої реклами. До нього також можна звернутися за розміщенням реклами будь-якому суб'єкту господарювання. І КП розуміє, що воно не бажає мати собі дуже багато конкурентів і хоче, щоб вся громада або суб'єкт господарювання зверталися до нього за розміщенням зовнішньої реклами. І відповідно КП починає, скажімо так, делегованою функцією зловживати. Тобто не завжди видавати зазначені дозволи або не завжди приймати відповідні документи, які передбачені чинним законодавством від суб'єктів, які надають рекламні послуги, або взагалі відмовляється приймати будь-які документи і просто самоусувається, не видає жодних дозволів. Також забороняється дії органів влади, що полягають у схиленні суб'єктів господарювання до вчинення порушення законодавства про захист економічної конкуренції. Це дуже часта практика органів антимонопольного комітету. Ми виявляємо такі порушення. Вони стосуються в більшості випадків сфери житлово-комунальних послуг і стосуються вони тарифів на житлово-комунальні послуги. Як вам всім, мабуть, відомо, особливо це відомо об'єднаним територіальним громадам, сфера житлово-комунальних послуг вона регулюється законодавством, встановлюються відповідні, є відповідні постанови, які регулюють формування тарифів і що відбувається. Комунальне підприємство або підприємство, яке є надавачем послуги житлово-комунальної, розраховує тарифи, подає його до органу місцевого самоврядування. Задача органу місцевого самоврядування – його перевірити, затвердити і реалізувати в дію, тобто щоб у комунального підприємства був відповідний затверджений тариф. Ну і тут відбуваються відповідні дії. Спочатку комунальне підприємство або суб'єкт господарювання розраховують зазвичай завищений тариф, який не відповідає вимогам відповідних методик, які затверджені постановами Кабінету міністрів. Потім орган місцевого самоврядування, розуміючи, навіть не розуміючи, а просто отримавши ці документи в деяких випадках, не аналізуючи, що йому надіслано, просто затверджує зазначений тариф. В деяких випадках, і це є об'єктом аналізу правоохоронних органів, розуміє всю відповідальність, розуміє, що тариф економічно необґрунтований, і все-таки все одно його затверджує. І це одним із видів порушень законодавства про захист економічної конкуренції у вигляді антиконкурентних дій органів влади, які полягають у схиленні суб'єкта господарювання до вчинення порушення або легітимації порушення законодавства про захист економічної конкуренції. За такі порушення, які перелічені на слайді, передбачені наступна відповідальність для суб'єктів господарювання, якщо вони
використовуючи орган місцевого самоврядування, встановили собі економічно необґрунтований тариф. Або тариф, який неможливо було б встановити за умов існування значної конкуренції на ринку. Для зазначених підприємств передбачена відповідальність до 10% від обороту компанії за попередній рік. Для органу місцевого самоврядування у разі невиконання рішення антимонопольного комітету. Тобто, якщо комітет або територіальне відділення комітету розглянуло справу проти органу місцевого самоврядування, прийняло рішення і зобов'язала вчинити певні дії з метою усунення порушення, і орган місцевого самоврядування відмовляється відповідно виконувати зазначене рішення, передбачена адміністративна відповідальність до керівників відповідних органів місцевого самоврядування. Також в більшості випадків, оскільки такі рішення мають негативний ефект не тільки на певного суб'єкта, але в цілому на громаду, на соціум, можуть бути застосована і відповідальність з боку правоохоронних органів, які вже будуть працювати в своєму напрямку відповідно до законодавства та Кримінального кодексу України. Це щодо відповідальності. Також я хочу зупинитися на тому, що насправді більшості порушень можна запобігти. Тобто Антимонопольний комітет України і система органів Антимонопольного комітету України – це не тільки домоклів меч, яким, по суті, застосовуються виключно штрафні санкції і всі і виявляються виключно порушення. Ми також працюємо дуже багато в рамках адвокатування конкуренції та упередження порушень. Тому на наступному слайді, так він і називається, як запобігти порушенням законодавства, що необхідно зробити для того, щоб порушень законодавства про захист економічної конкуренції не було. І тут я зупинюсь на тому, що є порядок поводження з органами Антимонопольного комітету України відповідних рішень органів місцевого самоврядування. Цей порядок називається 4R. Порядок поводження з органами Антимонопольного комітету – рішень, які можуть мати відповідний вплив на конкуренцію. Нагадую, всі ссылки, всі посилання на слайдах, вони активні, не потрібно нічого шукати, просто нажимаєте, ви одразу переходите у відповідний документ. Значить, які рішення мають бути погоджені з органами Антимонопольного комітету України? Це так звані рішення щодо затвердження концепцій, програм соціально-економічного розвитку регіону, розвитку суб'єктів господарювання у відповідному регіоні. Регулювання підприємницької діяльності, будь-які ставки, податкові ставки по тарифам, ставки по податкам, вони мають бути погоджені з органами Антимонопольного комітету України. Централізованого розподілу товарів. На цьому слайді ви, мабуть, бачите, що він пересікається з тим слайдом у вигляді видів порушень законодавства. Тобто централізований розподіл товарів зі сторони органу місцевого самоврядування має бути погоджений з органами Антимонопольного комітету України. Надання обмеження або скасування податкових чи інших пільг, установлення обсягів виробництва або обсягів ринку на відповідному регіоні, установлення порядку визначення цін тарифів. І тут я хочу зупинитися дуже детально. Ви маєте зрозуміти те, що органи Антимонопольного комітету, ми не перевіряємо тариф, який встановлюється органами місцевого самоврядування. Ми аналізуємо виключно методики, регіональні методики, які розробляються органами місцевого самоврядування. Ще простіше, ми не аналізуємо в даному випадку цифри, ми аналізуємо виключно методику, по якій буде в подальшому розроблятися відповідний тариф відповідним суб'єктам господарювання. Це важливо, тому що дуже часто в практиці до наших територіальних відділень звертаються органи місцевого самоврядування з такою вимогою. Будь ласка, погодьте нам тариф на вивіз сміття. Тариф складає 10 гривень за куб. Звертаю увагу, ми, як система органів комітету, не затверджуємо ціну. Ми не є ціновою інспекцією в прямому розумінні, як це було колись в попередньому законодавстві, яке діяло на території України. І також погоджується з органами комітету будь-які інші рішення, які можуть мати негативний вплив на конкуренцію. А тепер також в рамках
розвитку конкуренції. І в рамках нашої практики комітет розробив окремий документ, він зазначений внизу, це методичні рекомендації щодо оцінки впливу нормативно-правових актів на конкуренцію. Коли ми розробляли цей документ, ми намагалися максимально спростити життя органам місцевого самоврядування. А саме, ми дали відповіді в цьому документі на там два ключових питання. А які ж рішення необхідно надсилати, як це визначити? І друге, чи мають відповідні проекти рішень, які ще не затверджені органами місцевого самоврядування або місцевою владою, а які тільки пропонуються винести і проголосувати, чи мають вони відповідний вплив на конкуренцію, особливо на негативний? Для цього ми розробили ці методичні рекомендації. В цих методичних рекомендаціях є анкета. Вона складається з 15 питань. 15 питань, на які необхідно відповісти або так, або ні. Іншого, третього варіанту не дано і нічого придумувати не потрібно. Одним із прикладів запитань, які є в цій анкеті, чи розповсюджується зазначений нормативно-правовий акт, розроблений відповідним органом місцевого самоврядування, на весь ринок або на окрему групу суб'єктів господарювання. Якщо ви відповідаєте ствердно відповіддю «так», відповідно, вам необхідно звернутися до органів антимонопольного комітету з відповідним погодженням. І це дуже спрощує механізм і роботу для розробників в об'єднаних територіальних громадах відповідних рішень. Питання там досить є простими, на які, відповідно, як я вже зазначав, необхідно відповісти або так, або ні. Якщо ви отримуєте відповіді так у відповіді на питання, вам необхідно погодити з відповідним територіальним відділенням або з антимонопольним комітетом України центральним апаратом відповідне рішення. Це, якщо дуже коротко, обігово по видам порушень законодавства про захист економічної конкуренції, особливо по антиконкурентним діям органів влади. Сподіваюсь, я відповім на запитання, які будуть поставлені аудиторію. Дякую. Тут ще можна прорекламувати наше територіальне відділення, ж є територіальне відділення, ми ж не лише в Києві сидимо. Да, дякую, Оксана. Я тут дуже коротко дякую, що нагадала. У нас що таке антимонопольний комітет? Антимонопольний комітет України – це система органів. Вона складається з центрального апарату, який знаходиться в Києві, та з територіальних відділень, які знаходяться в відповідних областях. У нас в минулому році відбулася реформа територіальних відділень. У нас 6 регіонів, які охоплюють територіальні відділення. Це північне, південне, південно-східне, південно-західне, західне і східні територіальні відділення. В той же час в кожній без виключення області у нас є відокремлені відділи, які здійснюють свою діяльність з питань виявлення порушень законодавства про захист економічної конкуренції та питань адвокатування конкуренції в відповідному регіоні. І тому я дуже раджу всім об'єднаним територіальним громадам, якщо у них виникають питання щодо їх рішень, наскільки вони правомірні, наскільки вони відповідають нормам нашого законодавства, звертатися до територіальних відділень. Більш того, самі територіальні відділення також проводять заходи з адвокатування конкуренції і часто запрошують і органи місцевого самоврядування, і органи влади до себе з метою розповісти, що таке конкуренція, як ми її захищаємо і як повинні органи місцевого самоврядування її розвивати. Це відбувається на постійній основі. Також саме територіальні відділення є одним із тих, хто погоджують відповідні рішення з органами місцевого самоврядування. Тому не зволікайте, звертайтеся. І бажано, щоб органи місцевого самоврядування зверталися на етапі розробки. Тобто розробили документ, ще не затвердили, ще не вчинили ніяких порушень. Звернулися до територіального відділення за погодженням і відповідно погодили відповідний свій проект рішення. Більш того, процедура погодження, вона дуже коротка, вона складає всього-навсього 10 днів.
Було там питання, забігаючи в питання, як звернутися до органів антимонопольного комітету, чи достатньо листа, чи якийсь необхідний перелік документів. Одразу на нього відповім. Все дуже просто. Ви готуєте лист, ви готуєте відповідний до цього листа, ви прикріпляєте відповідний проєкт документу, прикладаєте всі пояснювальні записки та всі ваші мотиви, як об'єднано, як органу місцевого самоврядування або органу влади, чому саме ви розробили цей документ, в чому його суть, на що він спрямований, які позитивні, негативні наслідки він в собі несе. І далі з вами зв'язується надсилаєте до територіального відділення, і з вами зв'язується вже територіальне відділення і починає відповідно відпрацьовувати окремо кожний проєкт документу. Для статистики також хочу зазначити, за минулий рік у нас по антиконкурентним діям органів влади виявлено понад 160 порушень зі сторони органів місцевого самоврядування різного рівня. І центральних органів влади також були виявлені відповідні порушення. Всі ці дії, вони носять не тільки негативний ефект для конкуренції, вони несуть також і негативний ефект в кінцевому для громади, для громад відповідних територій. Тобто за рішення органів місцевого самоврядування в більшості випадків, ну, по суті, від них страждають самі ж люди, які знаходяться, ну, які розташовані, знаходяться, проживають у відповідній громаді. Тому дуже було б добре, якби органи місцевого самоврядування дуже уважно дивилися на наше законодавство та максимально співпрацювали з нашими територіальними відділеннями в рамках законодавства. По державній допомозі те саме, можете звертатися до кожного нашого територіального відділення. Тервідділення не надають кінцевих рішень щодо державної допомоги, але вони повністю залучені до попереднього погодження, до попереднього аналізу. Тобто, якщо колеги ваші не впевнені, чи треба подавати, чи що робити, вони можуть дзвонити до територіального відділення, їх все проконсультують, і якщо вже треба подавати, то тоді вже вони підскажуть, як подавати, і потім вже ми цим займемося. Тут в головному офісі. І також коротко інформацію щодо місця знаходження територіальних відділень ви можете знайти на сайті антимонопольного комітету. Дуже дякую, колеги, за таку детальну, дуже детальні підказки нашим громадам. Пане Олександре, дякую за детальну презентацію, яку ми обов'язково прилюднимо після нашої дискусії. Зараз я би хотіла надати слово пану Сергію Шаршову. Чималий такий список, мені здається, вимог законодавчих стоїть перед територіальними громадами стосовно дотримання і умов вільної конкуренції, і так, щоб не спотворювалось на місцях вільний ринок. Можливо, від вас якісь рекомендації для громади, як дотримуватися цього законодавства? І чому важливо взагалі отакий, аналізувати такі рішення, заздалегідь вести облік державної допомоги? Прошу. Всім доброго дня. За браком часу хочу зупинитися на трьох таких от речах. По-перше, хочу подякувати програмі «Добре», подякувати антимонопольному, представникам антимонопольного комітету за проведення таких зустрічей, роз'яснювальної відповідної роботи з територіальними громадами, адже переконаний і впевнений в тому, що проводячи такі от роз'яснювальну роботу, нам вдасться зменшити кількість порушень, які здійснюють або які зараз зафіксовані антимонопольним комітетом, які зробили помилково або в більшості випадків за своєю недосвідченістю, скоріше за все, 160 порушень, які були на сьогоднішній день озвучені. Я думаю, що чим частіше ми будемо проводити такі от заходи, такі от консультації і так далі, тим цих порушень у нас буде якомога менше, їх вже буде не 160, а менше, менше і менше. По-друге, хочу наголосити і зупинитися на наступному. Реалізуючи реформу місцевого самоврядування, ми все-таки повинні концентруватися не тільки на тому, що ми передаємо відповідний фінансовий ресурс територіальним громадам, відповідні повноваження, а ми передали величезну відповідальність територіальним громадам, органам місцевого самоврядування перед своїми виборцями, перед жителями відповідних територіальних громад.
В цьому контексті я хочу наголосити на тому, що от буквально до 1 квітня посадові особи місцевого самоврядування повинні здати не тільки звітність по своїх деклараціях на ЗК, а вимога закону про державну допомогу суб'єктам господарювання до 1 квітня мають подати повністю звіти про надану державну допомогу. Користуючись цією нагодою, хочу наголосити, що у нас 1 квітня вже буквально за 2 дні, і крім декларацій, ми повинні все-таки органам місцевого самоврядування рекомендувати, щоб вони звернули увагу на відповідну вимогу законодавства, і до 1 квітня у нас не було відповідних проблем, хоча б порушені цього, що ми маємо подати і проінформувати відповідні звіти. Крім того, хочу звернути увагу представників територіальних громад про те, що відповідно до норм закону, знову ж таки, про державну допомогу суб'єктам господарювання, антимонопольний комітет може вимагати повернення незаконних державної допомоги протягом 10 років. Це також є норма закону, і хочемо ми того чи не хочемо, але ми повинні нести відповідальність і відповідно реагувати на всі положення законодавства. Разом з тим, хочу звернути вашу увагу, що на сайті комітету є і гарячі лінії, я вже повторюватися не буду. Крім того, ми надали наше міністерство на сайті децентралізація.gov.ua за підтримки програми «Добре» відповідні роз'яснення територіальним громадам, що яким чином робити територіальним громадам в антимонопольному законодавстві. Є всі посилання і відсилки на антимонопольний комітет, надано роз'яснення, є там маса питань, відповіді і так далі, і тому подібне. Третій момент, на якому я хочу зупинитися. В дійсності у нас територіальні громади, по суті, на сьогоднішній день роблять перші кроки в реалізації своїх повноважень і своїх можливостей. Зрозуміло, що вони є недосвідченими гравцями в цьому полі. Але разом з тим хочу зазначити, що від кожного з нас, від представників територіальної громади, представників центральних органів виконавчої влади, інших органів державної влади, залежить від того, чи буде успішна ця реформа, чи не успішна. Тобто на сьогоднішній день, по суті, оцими всіми кроками, які от на сьогоднішній день наразі ми проводимо разом з вами, вони націлені на те, щоб цих помилок допустити якомога менше, і в територіальних громадах відбулися все на рівні закону, відбулися правильні кроки, перші кроки з жовтня минулого року, які будуть націлені на досягнення основної мети реалізації реформи місцевого самоврядування – це підвищення комфортного середовища, в якому будуть проживати наші громадяни. Я переконаний в тому, що спільними зусиллями як і органів державної влади, так і органів місцевого самоврядування нам вдасться реалізувати найбільш таку потребуючу реформу для наших громадян, для наших жителів – це реформу місцевого самоврядування. Дякую, коротко все. Дякую щиро, пане Сергію, особливо за те, що акцентували увагу на важливих дедлайнах для громад також, це дуже корисно. Я гадаю, що зараз саме час перейти, напевно, до представників безпосередньо органів місцевого самоврядування. Це дуже цінно, що сьогодні мали змогу долучитися до нас, пане Веніаміне. Вам слово. Дуже цікаво почути нам, як у вас відбувається підтримка суб'єктів господарювання в громаді, в Рафіанській міській територіальній громаді. Прошу. Спасибо. Ну, добрый день всем, всем желаю здравствовать в любом случае, поэтому сегодня, особенно в этот период пандемии, хочу сказать проекту «Добрый» всем организаторам сегодняшней встречи спасибо, что такой у нас диалог сейчас с антимонопольным комитетом особенно. Почему он важен сегодня? Потому что действительно этот закон, он много, я скажу с точки зрения практиков именно от ассоциации нашей, потому что проблемы от органов местного самоуправления я сегодня в основном сейчас озвучу, и тоже их нужно решать. Самая основная проблема – это противоречие законодательства идет у нас. Это основная проблема, которая сегодня, что получается, есть закон о государственной помощи субъектам хозяйственным, есть там много аспектов, которые нужно, опять же, они не совпадают с другими нормативными актами. Это, например, с бюджетным кодексом Украины, законом Украины о местном самоуправлении и налоговым кодексом. То есть есть такие моменты. Поэтому здесь я сейчас сразу, наверное, остановлюсь и коснусь. Первое. Александр проговорил про государственную помощь, именно про льготы. Льготы, установление льгот. Значит, здесь у нас именно идет речь о том, что можно индивидуальные ставки
обозначать. Так, Александр, правильно я говорю, да? Индивидуальные. Нет, нельзя. Нельзя. Только групповые, да. Только групповые, да. По налоговому только групповые. Да, по налоговому, правильно? Только групповые. А сегодня вопрос все равно недоработан, я считаю, в любом случае, что почему мы не можем сегодня давать индивидуальные ставки, льготные ставки, например, это даст возможность определенным инвесторам зайти в наши громады, где это нормальная цивилизованная мировая практика есть. Здесь, я считаю, в любом случае... На цьому конкурс проводиться і заходить хтось. Ви даєте пільгу не комусь конкретному? Пан, прошу мікрофон, бо не чути. В даному випадку ж, ну, є відповідь. Якщо ви хочете, щоб заходили інвестори, ви ж не запрошуєте одного єдиного інвестора, я хочу саме цього, бо він там якийсь мій родич, наприклад. Да? Ви ж хочете на найкращих умовах. Ви проводите конкурс, ви звертаєтеся до всіх бажаючих. Будь ласка, в нас є такі умови. Приходьте до нас всіх, у кого є гроші, витрачайте їх в нас. І ми вам дадим такі льготи, звичайно, да? Звичайно, звичайно. Це буде державна допустима державна допомога. Ви це нам подасте, ми це перевіримо. В нас є дуже багато випадків, ну, в наших випадках це були так звані індустріальні парки. Ну, це, по суті, ну, дуже схоже, да, просто інше трохи направлення. Просто ви робите, ви надаєте пільгу одному з конкретному підприємству, залишаєте всіх інших з носом, не надаючи їм можливості до вас прийти. Може, до вас десятки захочуть прийти, якщо ви їм запропонуєте таку пільгу. Все, хороше, да. Ні, хороше тим, пожалуйста. Це є критерії на розвиток. Ну, в нас є критерії допустимості, розвиток регіону, розвиток середнього малого підприємства. Тобто варіантів дуже-дуже багато. Через конкурсну основу. Просто треба про них знати, да. І, ну, тоді ми можемо... Додатково, дайте, будь ласка, хвилинку. Да, ні, у нас діалог, це нормально. Щодо податкових ставок, в чому питання, да? Що таке встановлення різних податкових ставок? От було питання від об'єднаних територіальних громад, коли встановлюється ставка на певну групу оподаткування. Друга група оподаткування, встановлюється ставка і пишеться, це ж не призведе, по всім кведам, які всі групи є, це ж не призведе до спотворення конкуренції або обмеження конкуренції, або надання пільг чи переваг окремим суб'єктам господарювання. Ну, дивіться, у нас є певні категорії, да, платників податків. Перша, друга, третя там групи. Відповідно, другій групі ми робимо поліпшення, да, ми знижуємо податкову ставку з 20 до 15, а перша і третя групи, вони залишаються якось за бортом. І дивіться, все ж таки на одному ринку можуть бути одразу всі три групи оподаткування, ну, всі три групи суб'єктів. І відповідно, комусь ми створюємо умову, що йому буде більш легше, тому що він на 5% позбавлений оподаткування, іншим буде важче. І ось тут наступає переломний момент, а як це впливає на конкуренцію між суб'єктами господарювання? Наскільки це негативно вплине, скільки суб'єктів вийде взагалі з ринку, скільки суб'єктів припинить свою господарську діяльність, скільки суб'єктів підіймуть ціни або зменшать ціни. Тому що якщо, ну, по логіці судити, якщо ми зменшимо обсяг оподаткування у відсотки, відповідно, це зменшення податкового навантаження на суб'єкта, і логічно, що, мабуть, частково суб'єкт повинен зменшити ціну, да, я перепрошую. Тому тут в даному випадку і є територіальне відділення, і воно буде задавати такі питання в рамках, ну, розмови, навіть вербальної або письмової, з відповідним органом. Тобто, чого хочемо досягти цим рішенням? Просто комусь створити більш сприятливі умови, наприклад, своєму комунальному підприємству. Або ми дійсно орієнтовані на те, що певна категорія суб'єктів господарювання, навіть цілий ринок, більш-менше платив податків, при цьому більш динамічно розвивався в майбутньому. Тобто тут в цьому питання. Дякую. Дозвольте, якщо можна, ще буквально маленьке уточнення. Ми в місті з Аріною будемо, так, тому що у нас можна, ми так. В місті. Як буде в тому випадку, якщо так, згідно з податковим кодексом, у нас ми не даємо податкову пільгу групі підприємств, так, в громаді. Але в той же час одне із цих підприємств, комунальне підприємство, так, яке надає платні послуги, воно входить в цю групу. Воно в даному випадку положення тут, якщо ми чи попадає ця операція під поняття державна допомога?
Це залежить від того, ну, як ви даєте. Якщо ви даєте просто, ну, наприклад, да, у вас також буде питання, ну, було питання. Якщо ви просто встановлюєте для всіх якусь знижену ставку, незалежності ні від чого, то це взагалі не буде державною допомогою, бо ви всім дали однакову ставку. Якщо ж ви починаєте оцим даю, цим не даю, а тому менше, а тому більше, ось тоді ми будемо... Так, згідно податкового кодексу, так. А згідно закону про... Ну, те саме, ми будемо оцінювати так, якщо ви, якщо ми бачимо, що вони потенційно між собою можуть конкурувати, але ви чомусь одному ж виду даєте знижку, пільгу, да, іншому не даєте, то ми однозначно прийдемо до того, що це державна допомога. Але потім, знов таки, якщо ви для себе знаєте, задля чого ви це робите... Пані Оксано, я перепрошую, вімкніть мікрофон, давайте пам'ятати, да, про те, що нас ще дивиться багато слухачів, так, і між собою нас добре чути, так, але і Зорини, прошу вас так також вімкнути, да, спасибі. Тобто ми тоді будемо оцінювати, це теж те саме, що Олександр тільки що казав, це буде вже залежати від того, з якою метою ви це робите. Якщо ви пишете, так це ж моє комунальне підприємство, з одного кишені переклав в кишеню, на що я буду, ну вибачте, це не пройде, таке пояснення. А якщо ж ви дійсно кажете, що в нашому регіоні, ми зараз хочемо розвивати ось таку діяльність. У нас є потенційні інвестори, у нас є потенційні бажаючі. Ми дійсно хочемо їм дати пільгу для того, щоб вони розвивалися, наймали персонал. То тоді ми повертаємося до наших критеріїв розвитку малого середнього підприємства та критерію розвитку регіону. Там конкретно прописано, на що саме має виділяти гроші. Не директору автомобіль купити, а дійсно на нових людей, на розвиток все, і так далі. Все, понятно. Ну, у мене тут по теперь ставкам и поэтому. У меня, наверное, будет такая просьба уделить внимание антимонопольному комитету в плане того, что сегодня у нас налог на землю, это 100% налог громад, правда? Но сегодня почему-то законодатель у нас определил ставки, льготы дал. То есть не мы даем на месте льготы, а законодатель дает льготу. То есть вопрос в чем? То есть основной – это доходы громад сегодня, ресурс. Это в том плане единого налога. Да, я понимаю, что, но здесь я считаю, ну, антимонопольному комитету надо уделить внимание. Почему сегодня единоложники сегодня более выгодной ситуации, чем основные плательщики на общих основаниях? Вот тут вопрос есть по земле. То есть сегодня мы уходят все от налогообложения, переходят на единый налог, и то есть громады от этого ничего не получают. Но это я считаю, вопрос для антимонопольного тоже комитета. Антимонопольный комитет занимается выключно теми питаннями, с якими ви до нас звертаєтеся. Ми самі не будемо ходити по громадах і з'ясовувати, що ж вас там подобається, вам чи не подобається. Оксана, пані Оксана, ні, якщо ми отримаємо повідомлення про державну допомогу, ми її оцінюємо. Ми можемо проводити моніторинг і так далі, але це в тому випадку, коли дійсно є якісь втрати бюджету. Тобто ми оцінюємо якісь конкретні заходи, ми не можемо оцінювати просто вимогу податкового законодавства. Що ми можемо, і те, що ми зараз робимо також разом з європейським проєктом, який в нас працює, ми оцінюємо в цілому весь податковий кодекс з точки зору, чи ці пільги, які в ньому передбачені, чи вони мають ознаки державної допомоги, чи не мають. Ну, але це вже, ну, не стосується нашої теми, а більш загально. Все услышали. Следующий у меня другой вопрос у нас с Зариной, наверное, будет. У нас вопрос рассмотрения антимонопольным комитетом заявок от органов местного самоуправления наших. То есть мы сегодня подаем, и в течение 2 месяцев рассматривается заявка. Так у нас, да, получается? Да, если вам повезло. Вот, я пишу, а подается на 105 календарных дней. Нет, смотрите. Так, вообще на рассмотрение. Идея в том, что вы маете подавать, действительно, в законе так прописано, что вы маете подавать за 105 дней, как раз до того, как вы взагалі приняли цей документ. Как раз для того, чтобы вы выполнили все условия этих критериев, про які я кажу, до того, как вы приняли документ. Ми плануємо прийняти документ. Так, звичайно, ви його плануєте, у вас є проєкт, ви хочете, ну, ви вже майже готові йти до ради, наприклад, да? Але ви спочатку йдете до нас, перевіряєте, що дійсно все відповідає критеріям, або не відповідає, і ми разом з вами, ви як там підправляєте, і ви вже до своїх депутатів приносите документ, який повністю чистий. Зараз, на жаль... Правильно ви сказали, якщо вам повезет. Да? Тому що через 2 місяці
ага, дайте нам ще якийсь документ, срок продовжується і так далі. Срок продовжується лише в тому випадку, якщо дійсно нам недостатньо документів. Тобто, на жаль, це дуже велика проблема. І є таке звичайне питання від усіх. Як нам прискорити, ви так довго розглядаєте. А ми тому так довго розглядаємо, що ми ці документи іноді тисками витягуємо. От про що я зараз сказала, да? Поясніть, будь ласка, чому ви цим надали пільгу, а цим не надали? Ну, ми завжди так робили. Ну, вибачте, це, мабуть, не підходить під критерії. Скажіть, просто я чому задала цей вопрос, пані Оксана, що це дійсно дуже довгий срок і дуже довге розглядання. Просто здесь нельзя ли рассмотреть руководство антимонопольного комитета о том, чтобы, может быть, эти функции передать региональным отделениям? Это законодательство. Нести изменения, может, нужно инициировать этот вопрос все-таки. Просто на местах вы насколько ускорите любые рассмотрения вопроса. Я почему я дальше коснусь сейчас? Это коснется очень сегодня. Мы на места приняли здравоохранение. И первый уровень, и второй, и у нас сегодня проблемы здесь тоже возникнут, но в плане затягивания этого процесса. Здравоохорона, вона в 90% буде завжди на державну допомогу. У нас же є перше рішення і по першій реформі, і по другій. Да. Буде, да? Ні, не буде виключити. Це буде окрема послуга загальноекономічного інтересу, якщо надаються гроші конкретно прораховано, не просто так, скільки було, стільки дали, а є розрахунок, наприклад, якщо національна, да, наша служба надає гроші, є методика, вона точно знає, скільки кому вона за скільки сплачує. І ми взагалі кажемо, що це не державна допомога, да, якщо гроші отримуються від національної служби. Якщо паралельно до цих грошей ви хочете ще так само давати гроші, це також нормально. Це буде залежати від того, наскільки правильно, і це знову я дивлюся на фінансиста, наскільки правильно ви розробите свої внутрішню методологію, як ви будете розраховувати, скільки ви маєте відшкодовувати. І тоді ми прийдемо до того, що в нас медицина є послугою загальноекономічного інтересу, і вона не є державною допомогою, якщо це є виключно відшкодуванням обґрунтованих витрат. Тобто тут лише питання вже внутрішньої бюрократії, ну, в хорошому сенсі бюрократії, як ви чітко, можете просто запропонувати якісь, ну, як асоціація, стандартний якісь... Медицина ж не віднесена до 420-ї... Це окрема... Це ви дуже добре знаєте. Так, вона дійсно не віднесена, туди дуже багато, на жаль, чого не віднесено, бо в Європі взагалі немає такого, щоб Кабінет міністрів установлював ці критерії. Бо це якраз місцеві органи влади в залежності від ситуації мають встановлювати. Тому комітет взяв на себе таку особисту відповідальність, і ми визнаємо послугами загальноекономічного інтересу навіть ці послуги, яких немає в цьому переліку. Наприклад, громадського транспорту там немає. В усьому світі громадський транспорт є послугою. Медицина в залежності від того, яка взагалі побудова, да, здравоохорони в країні, да, в більшості. Тобто, якщо у вас будуть такі методики, у вас буде точно прораховано, якому, за яку операцію, за яку послугу ви скільки компенсуєте, і в них не буде перекомпенсації, або вони не будуть ці гроші використовувати на платну діяльність, як я казала. Бо в нас був вже приклад, коли ми фінансову допомогу стоматології визнали недопустимою. Бо підприємство отримало гроші з національної служби, отримувало гроші з місцевої влади, при цьому займалися безплатною діяльністю, але 60% було платної діяльності, окремого рахунку нічого не ввело, тобто воно отримувало гроші і за рахунок цього депінгували ціни в регіоні. В місті було порядка 50 ще інших стоматологій, але чомусь саме ці були саме менші ціни, бо вони цього обліку не вели. Ми визнали це недопустимою державною допомогою, зараз вони будуть вводити цей облік, і якщо вони будуть витрачати лише на безкоштовно, а платне вже за свій власний якийсь кошт, да, окремим рахунком, то це буде не державна допомога взагалі. На це просто треба час, щоб ми з вами разом навчилися, бо ми так само по медицині півроку перший раз взагалі розглядали нотифікацію. Це просто справа часу і нашої з вами комунікації. Так, ми готові до комунікації, оскільки саме в охороні здоров'я зараз виникає найбільше запитань, і дійсно, якщо брати на законодавчому рівні, дійсно, це питання не відрегульоване, бо ми всі відкриваємо 420-ту постанову. І
Ми розуміємо, що законодавчого регулювання немає з цього питання, а питань на місцях виникає дуже багато, оскільки органи місцевого самоврядування мають право надавати до комунальних підприємств, зараз не комерційного характеру, вони мають право надавати платні послуги. Правильно так, звичайно, там невеликі. Якщо до 20%, то це автоматично не державна допомога. Так, до 20%. А якщо вже більше 20%, ось туди ми перевіряємо, як вони... може бути більше 20%. Да. І в даному випадку вони тоді повинні подавати вже повідомлення про... В залежності від того, да, чи є ось ці розділення рахунків. Mm-hmm. Якщо ви точно знаєте, да, якщо там фінансовий відділ місцевої влади чогось, да, перевірив і знає, що є розділення рахунків і жодним чином за рахунок бюджету не відшкодовуються якісь mm-hmm. витрати на платні послуги, то тоді так само не треба подавати, бо це буде... І дозвольте, якщо можна, буквально до попереднього ще, до термінів подання і розгляду. Тут також дійсно дуже багато проблемних питань. І звісно, дійсно, це питання врегулювання, ну, потребує врегулювання саме на законодавчому рівні, тому, можливо, доцільно все-таки запропонувати зміни до законодавства і надати до Верховної Ради для розгляду. Ми зараз розглядаємо новий законопроект, розробляємо, там цих змін немає. Mm-hmm. І немає їх, ну, в тому числі через те, що поки що ця інституція дуже-дуже нова. Ми навіть самі, ось нас там 30 осіб, да, в нашому департаменті. Я не можу сказати, що я знаю повністю все ідеально. Ми кожного разу, як я казала, да, ми отримали першу нотифікацію по медицині, mm-hmm. і ми вивчалися. Mm-hmm. Це нам пощастило, що у нас є європейський проєкт, який фінансується Євросоюзом, да, який нам приходить із реальними кейсами з європейської практики знаходить. Тому я думаю, що це передчасно. Колись в майбутньому, так, я думаю, що не впевнена, що буде так само, як, ну, по всіх інших справах. Поки що ви можете з ними як мінімум консультуватися, і вони можуть ось бути цією першою ланкою, яка вам підскаже, що зробити так, щоб взагалі не треба. Ось, ну, для мене ось це основне. Я не хочу, щоб ви витрачали часу. Зайвий час. А потім десятками отримаєте рішення не ДД, да? На що всі витратили час, не зрозуміло. Ну і так само ми самі. Але поки що ми навчаємося, ну, мені особисто здається, що це трошки передчасно. Ну, я так розумію, тобто у нас у местного самоуправления пока не будет таких осложнений, если будет методология разработана и так далее, то есть если мы ее розробуємо, її согласувати з вами нужно буде з антимонопольним комітетом? Ні, але ви можете просто так само до територіального відділення там це показати, просто приїхати, ну, там одного разу. З ними согласувати, якісь... і увідомити, да, щоб, да, вони просмотрели, да, може, свої якісь зауваження. Ну, а знов таки, якщо ви асоціація, це ж, ну, взагалі, ну, легше, да? Це ж не треба з 500 розробляти. Да, да. Тобто ви розробіть одну, ви навіть можете тоді до нас, з нами одного разу зустрітися, да? Не з територіальним відділенням, а з офісом. Ми з вами ще раз попрацюємо, ще раз подивимося на те рішення, які ми вже прийняли, да, проведемо вам якусь окрему щось таку роз'яснення нараду, і ви тоді будете впевнені, що вам взагалі не треба цього робити. Добре. Отлично. А, ну, і ще є такий нюанс, який я, ну, сподіваюся, він нам колись допоможе. В цьому законопроєкті, який ми розробили, ну, поки що в комітеті, да, але ж треба його ще погоджувати. Там же додається, от, коли я казала про 4 ознаки, основна ж то ознака в нас в нашому законі її немає. Там має бути ознака вплив на торгівлю з Євросоюзом. І ось коли, я особисто вважаю, що коли ось ця ознака буде, то, мабуть, не знаю, там 70-60% тих нотифікацій, які ми зараз отримуємо, взагалі не буде потреби. Бо якщо у вас дійсно невелика громада, ну, яка є вірогідність, що це прям вплине, да? Єдиний так. податок якийсь прям вплине на торгівлю з Євросоюзом. Ну, ми ж розуміємо, що це взагалі не той рівень. Тому я дуже сподіваюся, що як мінімум, да, це таке незначне, ми його відсічемо. Ну, але при цьому не треба забувати про антикорупційні. Я розумію, ми ще два питання, можна буде? Два питання. Будь ласка, в будь-якому випадку, ви зараз смотрите, якраз і покрили ті частини питання, які робили. У нас сегодня важным вопросом остается тоже это обращение с отходами. Это важный для громад вопрос. И у нас, как правило, 79% из 100 нарушений на рынке именно с обращением с отходами. То есть это есть порядок проведения конкурса на оказание услуг по вывозу бытовых отходов.
И сегодня в этом порядке прописано, что это только комплексное решение, правильно у нас получается? А нету, там не прописано, чтобы мы отдельно вывозили по каждому виду услуг, например, жидкие отдельно, твердые отдельно, крупногабаритные отдельно могли быть. Вот тут как рассматривать сейчас антимонопольный к этому подходит, потому что ну, громадам действительно это важно. Сегодня эти могут виды услуг быть раздельными, и конкурсы, чтобы проводились ну, по отдельным направлениям. То есть это как вы к этому? Просто это важный момент сегодня, его тоже надо решать. Тут питання в тому, що те, що ми виявляємо, ми бачимо взагалі, що органи влади ці конкурси не проводять. Взагалі. Тобто, проводимо. Я розумію, точно... я не дивлюсь на вас і не одразу думаю, що це ви зробили. Дивіться, тобто ми виявляємо факти взагалі непроведення конкурсів. Існує якийсь надавач послуг. Мало того, що він конкурс не проведений, в нього не затверджений тариф, взагалі нічого немає. Тобто орган місцевого самоврядування самоусунувся взагалі від питання регулювання діяльності, вивезення твердих побутових відходів. Це перший вигляд порушення. Другий вигляд порушення – це коли на конкурс прийшов один учасник, да? Його обрали і зразу з ним контракт на 5, 6, 7, 10 років. Ой, на год, по-моєму. Насправді це рік. Через рік необхідно повторно проводити конкурс, да. І щоб на ньому відбувалася конкуренція. Тобто це стимулювання органами місцевого самоврядування, органами влади того, щоб дійсно на ринку була конкуренція і хоча б два суб'єкти конкурували між собою ціною, якістю, правильністю надання цих послуг і так далі. Цього наразі не відбувається. Я розумію, що є на території України регіони, в яких, ну от, фізично, там одна компанія, от одна і все. І більше там 100% не буде. Але наразі і от сама реформа про об'єднані територіальні громади передбачає те, що громади об'єднуються, і певні регіони, там, де був один, можуть стати і двоє, троє, і п'ятеро, тому що це вже становиться вигідною для суб'єкта господарювання охоплювати певні регіони, на які раніше він не звертав взагалі уваги. Тому, яке наше відношення? Якщо у вас є пропозиція в частині змін саме законодавства, і давайте окремо розділимо питання, там, крупногабаритні, рідкі, просто ТПВ, як ТПВ і так далі. Це, зрозумійте, це ми можемо бути як такий, як умовно кажучи, майданчик з пропозиціями. Тобто ОТГ і ваша асоціація звернулися до комітету, ось є проблема. Ми вважаємо, як об'єднані територіальні громади, це дійсно проблема. Ми можемо бути, як то кажуть, на вашому боці в частині того, щоб пропонувати це тому ж Мінрегіону або профільному міністерству в частині того, щоб були внесені відповідні зміни. Але знову ж таки, тут питання комунікації і питання того, чому зараз саме так, да? Тому що просто це прогалина в законодавстві, бо на це є якась логіка. Але те, що бачать територіальне відділення, вони просто бачать, що деякі ОТГ і місцеві органи, вони просто взагалі конкурси не проводять. У нас слова зовсім. Да, є порядок, просто він ограничує, Олександр, він просто ограничує цей порядок. Но сьогодні на містах, може, ми і проведемо сразу комплексно, вопросов нет. Ну, можна і по отдельности, понимаете? Вот є моменти, тим более вновь образовавшаяся громада, они сразу не в состоянии провести на все. Я думаю, вам треба виходити з пропозиціями. То есть мы эту ассоциацию можем инициировать. Конечно, на антимонопольный можете. Комитет. И, вы можете обратиться с такой, как, именно, что вот есть такая проблема. Да. І наступне, щодо умов проведення конкурсу. От саме конкурс, коли ви вже взяли його, відповідні закони і постанови, і написали свої умови, ви можете їх надіслати до органів антимонопольного комітету на погодження. Знову ж таки, тому що особливо на транспорті я це помічав, те, що проводиться конкурс, і один із критерій – досвід роботи компанії, яка перевозить, більше 10 років. І це є одним із там найголовніших критеріїв для визначення переможця. Тобто нові учасники ринку, не працює суб'єкт 10 років, немає у нього такого досвіду. Все, він автоматично не підпадає під умови конкурсу і не може зайти на відповідні перевезення. Хоча пропонує там більш якісний автомобільний парк і так далі, більш якісні. Я прийшов із цього бізнесу на мерську роботу, тому... тоді вам дуже багато відомо в цьому напрямку. Колеги, ми вибираємо просто час. Ще один... Пане, дуже коротко, просто дуже коротко.
То есть вопрос стоит о коммунальных наших предприятиях. Все-таки мы их создаем для того, чтобы в любом случае решать актуальные темы громад и так далее, и так далее. Ну, согласитесь, с нами это важно. На жаль, не погоджуюся. На жаль, ми такі бачимо. Ну, я зараз нікого не маю конкретного прикладу. На жаль. Ну, отдельные случаи не могут за всех говорить. Как в семье, может, не без урода говорят, знаете. Поэтому тут важный вопрос. Почему? Потому что здесь у нас так, тогда получается или на общих основаниях, или ограничение идет наших коммунальных предприятий, то есть возможности участвовать в конкурсах. То есть, и есть такой момент у нас? Знаю, Зарина, поясніть, Зарина зараз більше розкаже. У нас фактично от на початку особливо цього бюджетного періоду, у нас року, вірніше, був, в принципі, паралізований процес роботи комунальних підприємств, оскільки комунальні підприємства, вони вважаються взаємопов'язаними особами з органами місцевого самоврядування, оскільки вони... Ні, воно включено. Включено, наче. Просто так. І таким чином, фактично, орган місцевого самоврядування зобов'язаний відхиляти тендерну пропозицію комунального підприємства. Якщо це якийсь віддалений, наприклад, віддалена територіальна громада, ми розуміємо, що це, по суті, формальна так, законодавча вимога, точніше. І в одних випадках, звичайно, це просто йде відтермінування часу, затягування, так? А в інших випадках бувало і так, що, звичайно, на ринок заходили ж ну, інші суб'єкти господарювання, які там територіально за 30-40 кілометрів живуть від цієї територіальної громади, а комунальне підприємство, яке фактично створила громада для якоїсь роботи, вона оснащена все, вона не може здійснювати діяльність, ну, оскільки вона... Дивіться, я тут прокоментую в трьох напрямках. А тут питання, ну, зрозумійте, от створення КП під якісь дії, це було колись. От раніше, там, наприклад, озеленення, да? Ну от не було у міста або у селища взагалі раніше такого бізнесу на території області. Були там деякі компанії, які надавали ці послуги взагалі по території України. Зараз у нас динамічно розвивається ну, багато галузей. І тому от, неправильно, коли от, давайте створимо КП, тому що нам необхідно тут висадити чорнобривці. Так, за рахунок бюджет, ви вкладаєте бюджетні гроші в комунальне підприємство, і потім за рахунок цих грошей комунальне підприємство втручається в конкурентний ринок. Ви ж кажете, якщо конкурс, це вже однозначно. Тобто це 100% спотворення конкуренції. Ні, так чого? Вони ж приймали участь. Вони просто вони не можуть приймати участь в конкурсі, бо вони взаємопов'язані особи. Тут про це йде мова. Вони і нема. Якщо ви їх створили за рахунок бюджету, це означає, що у вас на території не існує якоїсь конкуренції. Да? Ну, немає жодного приватного підприємства, яке могло б це робити. І туди ви створюєте підприємство для забезпечення якоїсь функції, яку не може бути забезпечено на конкурентному ринку. А тут ви кажете, якщо це підприємство приймає участь в конкурсі, це все однозначно означає, що це ринок абсолютно конкурентний, на ньому є приватні підприємства. Нащо тоді створювати комунальне підприємство і витрачати на нього бюджетні кошти, якщо ринок і сам по собі працює? Ні, ви ж не створюєте комунальне підприємство, щоб стіло. Ну, потрібно розуміти просто реалії. Так, а чи є в ньому тоді потреба, якщо ринок вже розвинутий і не треба витрачати бюджетні гроші на це підприємство, бо ринок є конкурентним. Так однозначно, це питання треба вивчати, і ми би готові до нього підключитися. Ну, давайте, але поки що це законодавче, тут я у нас буде ще робоча зустріча, я так розумію, з вами. Ми з вами обговорили. Значить, ми ще раз з вами обговорюємо, щоб не затягувати время. Так, шановні спікери, я думаю, що питання комунальних підприємств... Я би законодательно віддав би комунальним предприятиям преимущество. Ні, давайте тоді повернемо... Це окрема дискусія. Це просто окрема дискусія, про яку варто подумати і зібрати такий самий стіл. У нас ще якраз є один спікер, який не виступав, це пані Ольга Лебединська. Я хочу надати вже таке підсумкове слово, бо ми, на жаль, вичерпали час. Тобто, пані Оль, ви провели таку значну ґрунтовну роботу фінансового аудиту, так і оцінки фінансового менеджменту в громадах-партнерах програми «Добре». Це, нагадаю, 100 громад із 10 областей України. І ви вже мали змогу заслухати теж і колеги за цим круглим столом. От підсумуйте, які основні ключові висновки можна зробити от стосовно державної допомоги, підтримки суб'єктів господарювання. Дякую. За час нашої роботи ми дійсно мали досвід
організації роботи з державної допомоги. Слід зазначити таке, що насправді органи місцевого самоврядування зараз переживають суттєву трансформацію. У нас з близько 10-11 тисяч органів місцевого самоврядування зараз створилось 1400 базових громад. І ті позиції і розуміння ситуації, які були до цього року, що ми казали, що це незначні ресурси, це досить низький фінансовий рівень і досить слабкі ігроки, які фактично не виходять за межі незначної допомоги, то ми маємо розуміти, що в цьому році у нас відбувається акумулювання майна, ресурсів, і ці незначні ігроки стають трошки значнішими. І треба, мені здається, приділити громадам увагу на те, щоб здійснювати роботу по аналізу і систематизацію своїх рішень для виявлення і своєчасному повідомленню антимонопольного комітету в разі виявлення ознак державної допомоги в рішеннях і діях. Насправді, якщо проаналізувати дані реєстру, то в нас виходить, що на даний час є 3 рішення по сільським радам, 4 рішення по селищним радам всього. Тобто менше 1% займають рішення, які мають подавали базові органи місцевого самоврядування. З представників, з якими співпрацюють громада програма «Добре», це також у нас тільки 5 суб'єктів-надавачів зверталося. Це представники тільки однієї області. Це каже про те, що рівень співпраці і організації роботи в різних місцях залежить від, мабуть, якихось ще додаткових якостей, ніж розмір територіальних громад. І тому ці питання підлягають обов'язковій увазі органам місцевого самоврядування. Тим більше, що ми маємо розуміти, інформування антимонопольного комітету – це тільки верхівка айсбергу. Насправді, основна робота полягає в постійному моніторингу власних рішень, власних потреб, діяльності комунальних підприємств, в аналізі цієї систематизації. І після того, як ця робота проведена, ми маємо розуміти, чи є в нас потреба в інформуванні про нову державну допомогу, і ми маємо розуміти, про які рішення, як про незначну державну допомогу орган місцевого самоврядування має повідомити до 1 квітня наступного року. Тобто ми зараз підходимо до закінчення періоду інформування за 2020 рік. Якщо в органів місцевого самоврядування зараз є проблеми, чи вони деякі, можливо, навіть вперше могли почути про необхідність такого інформування, то пропоную всім звернутися до електронних до соціальних мереж, звернутися на сайт антимонопольного комітету, на сайт програми «Добре». Там достатньо матеріалів, які можуть допомогти вам розібратися з цим питанням і своєчасно виконати обов'язки, передбачені законом про державну допомогу. На сайті антимонопольного комітету навіть є на порталі досить детальні інструкції, яким чином це має бути зроблено, як подається, досить інформативно і досить дружня до співпраці організація. Колеги завжди надають інформацію. Ніхто ніколи з тих, хто звертався, не скаржився на відфутболювання або формальний підхід. Тому я вважаю, що створені досить м'які умови для того, щоб всі ми могли разом виконати умови закону. Да. Дякую колегам.
Дякую, пані Оля. Я пропоную на цьому поставити крапку цій дискусії сьогоднішній саме, але зрозуміло, що вони продовжаться вже в інших варіантах. Ті, хто нас дивився, дуже дякуємо за увагу і закликаємо ділитися так само з вашими колегами цим відео. Незабаром ми опублікуємо підсумки обговорення в Лангріді на сайті Українського кризового медіа-центру. А також для тих, хто не почув відповіді на свої запитання, які ми обговорювали під час дискусії, то також очікуєте роз'яснення, які підготують спільно експерти програми «Добре» та представники Антимонопольного комітету. Тому ніхто обділеним не залишиться, всі отримують відповідь на свої питання. І я щиро дякую усім учасникам сьогоднішньої дискусії за ваш час і за детальні роз'яснення. Бажаємо громадам також встигати подавати вчасну інформацію, тобто до 1 квітня, так, надати інформацію до Антимонопольного комітету про надану державну допомогу за 2020 рік. Залишайтеся здоровими і на все добре. До наступних зустрічей. Дякую всім. Дякую.